Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Скажіть нам, будь ласка, в нас що, навіки вічні ось ця оренда заключена між російською церквою, бо так і є насправді, і державою щодо оренди найбільшої фактично або однієї із найбільших святинь православних в Україні? За 8 років не могли якось розірвати цей контракт? Чи він кров'ю підписаний? Розкажіть нам, будь ласка, як це взагалі сталося? Не можу спочатку не сказати кілька слів про той сюжет, який ви щойно показали. Надзвичайно болюче, надзвичайно резюче це бачити і усвідомлювати, що ось так наших людей фактично ділять. І ділять ті, хто мав би бути пастирями за своїм покликанням. Церковнослужителі – це ті, хто мають громаду підтримувати у важкі часи, у всякі лихоліття, так завжди було. Тут же бачимо, що вони поводяться, як казав Ісус Христос за євангельськими переказами, як книжники і фарисеї. Вони нібито створили свою таку корпорацію, яка фактично сама провадить політику, як їм видається правильним. І на інтереси громади, українців, які вже 9-й рік платять життям за свою свободу, за право бути вільними людьми на своїй землі, за ту свободу, яку знову ж таки за біблійними настановами Ісуса Христа, дано кожній людині з народження. Все це абсолютно ігнорується. Звісно, що це реальність, про яку ви запитуєте щодо Києво-Печерської лаври, це просто недотримання законів. Це толерація, оця така. На межі зі злочином, тому що ще в 18-му році, 2018-му, в момент створення ось того об'єднавчого собору, коли була створена Православна Церква України, було прийнято закон, який вимагав, щоби релігійні організації, які мають центр управління у ворожій країні, що веде агресію, повинні перереєструватися. Ось якби той закон було виконано абсолютно в мирний спосіб, звісно, вони б мусили би або перейти в українську церкву, або назватися, власне, так як Російською. це насправді є церквою московською. Сьогодні вже стільки, вибачте, цих зашкварів, що далі не можна терпіти. І слава Богу, що насправді наші спецоргани нарешті зайшли до них, щоб подивитися, що ми маємо на сьогодні. Ми маємо ряд митрополитів, які відступили разом із відступаючими російськими військами із захоплених територій. Це сталося на Сумщині, це сталося на Харківщині. Потім ряд митрополитів викрито ось цими фактично антиукраїнськими матеріалами, закликами. Це сталося на Кіровоградщині, це двома митрополитами. Це зараз ось свіжа інформація по митрополиту Тульчинському і Братславському на Вінниччині. І це все продовжується. І я ще ось тут принагідно згадалося мені, що це нібито якось ми дуже маємо іноді, вибачте, коротку пам'ять. В липні 2013 року, в час святкування річниці хрещення Руси України, 1025 річниця, в Києві був Путін, в Києві був Кирил, і вони в лаврі зустрічалися, і всі ці митрополити рядочком сидять. Все можна знайти, цю світлину побачити на чолі з Онуфрієм. Це було за півроку до цих подій страшних, що випадково. Вони там просто черговий раз проговорили про Просто в гості заїхали, а не з благодать. настановами, так? Ну, насправді, ми ж Тому розуміємо, що це за це звір. все очевидно, це все на поверхні. Потрібно просто вольова позиція наших державних органів. Дуже хочеться сподіватися, що нарешті ми її побачимо Так, і ми і вся так само, громадськість. ми теж розуміємо, що в Україні є і свобода віросповідання, і релігії, так, але зараз просто стоїть, ну, для наших глядачів, які можуть казати, та яка різниця, до якої церкви ходити, православний та й православний. Немає різниці, в тому, ну, бо Богу одному ми молимося усі. Але зараз питання якраз йде про те, що про виживання нас як нації. І тут не йдеться про те, якою мовою ви це будете робити, чи зрозуміє, мені здається, що у вас може
можуть і пошепки, і десь просто почути, якщо ви людина і вірянин. Але тут питання стоїть про виживання нас, українців, як нації, бо там багато різного заховано саме в ось цих церковних, так би мовити, і в монастирських келіях. Я хотіла б от знати і вашу теж позицію з цього приводу. Ми знаємо, що вже утворений чи комітет, чи комісія, які має займатися подібними справами. Але, наскільки я розумію, він вже давно цим не займається. Очі заплющили і розплющувати їх також не хочуть. З вашої точки зору, як це може вирішитися? От, тобто, от, наприклад, в Києво-Печерській лаврі вони і раніше славилися, і своїм ставленням до журналістів, і тим, що забудови там незаконні, те, що вони орендують, вони вже там дають дозволи на незаконні забудови. І про машини, які в честі якої однієї з них навіть і назвали от митрополита Павла, так? І так. Скільки ось ця вся річ буде зараз тривати, як ви думаєте, ви бачите те, що поставлять крапку в цьому, от, наприклад, безпеківці? Чи це мають просто знову українці всі вийти і сказати, що залежить. Давайте... Так, я перепрошую, тут якраз зв'язок, я ще зараз якраз. Чи мають українці, як завжди, вийти і сказати своє слово? І вже тоді буде рішення щодо цього. Ну, звісно, на жаль, у нас так тільки і відбувалося останні роки. Все здобувалося волею громади. І сьогодні громадськість мусить не мовчати. Громадськість мусить дійсно визначитися. Ми що, погоджуємося з тим, що вони, ось ці отці служителі, служать коригувальниками, навідниками вогню, що вони досі поширюють антиукраїнську літературу, що вони... говорять нам про якісь містичні там дружби і єдинство, єдиною колибель там тисячу років тому. Ну, все це міфи, все це казки. І реалії сьогодення нам демонструють, що зовсім не є той народ, до якого вони нас тягнуть і говорять про якісь братерські узи. Він абсолютно не є нашим братом і союзником по вибудові нормальних умов життя на перспективу. Тому громадськість мусить не мовчати, громадськість мусить вимагати. І значною мірою ось ці дії нашої Служби безпеки і зумовлені цією хвилею невдоволення, що відбувалося в пресі, що відбувалося через органи громадських організацій і... Так і далі, тільки ми і зможемо вимагати того, що законно має отримати українське громадянське суспільство. Ми, власне, є прихожанами церков не тому, що ми ходимо до конкретних там отців, які висвячені, які ось вони хизуються тим, що вони тільки законні, а ось церква, скажімо, православна українська ПЦУ нібито, на їхню думку, не має такої святості. Все це, звісно, балачки завуалювати суть речей. Ми насправді потребуємо пастирства у важку годину, яка прийшла до нашого народу. Де ви демонструєте це пастирство? Якщо ви не демонструєте, ви не наші пастирі. Ви служите ось тому страшному Вельзевулу, вибачте.